Міжконфесійна капличка з'явилася в Ужгороді на території обласного госпіталю ветеранів війни. Першу каплицю побудували на честь покрова Святої Богородиці. Нову святиню, як і всі, традиційно освятили. У церемонії освячення взяли участь представники духовенства, медичний персонал та пацієнти. Господу помолимося, Господи помилуй. За словами лікарів, каплиця – це місце, де лікують по-своєму – молитвою. Вона стане надійним помічником не лише для пацієнтів, а й для медиків. Ми звертаємося до Бога, коли нам важко, так? Ну, недуга, хвороба – це теж є важкий період, тому багато хто хоче дійсно звернутися до Бога в ці дні, попросити про щось подумати наодинці. Мушу зазначити, що в нас з'явилася нова категорія пацієнтів – це учасники бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції. Ці люди пережили дуже складні часи, в першу чергу психологічно складні ситуації, і тому для них це теж є важливо. Багато з них після пережитого вони звернулися до Бога. Над капличкою працювало близько 45 людей протягом півроку. Святиню вдалося збудувати самим, без підтримки держави. Допомагали лісники з Міжгірщини та Рахівщини, колектив медзакладу і просто небайдужі. Каплиця нам давалася будівництво досить важко, тому що багато було питань, пов'язаних із матеріальним постачанням, із моральним. І взагалі ми потратили багато сил, здоров'я, енергії. Ідея будівництва каплиці виникла не дарма. Про невеликий храм на території медзакладу попросили самі пацієнти. Така будівля, вона буде додавати до хворим людям, щоб вони знали про Бога, не забували, не тільки Отче наш молилися, а не забували про це.